Люди, навіть почувши справді, але все рівно я вертаюсь до того, люди, навіть почувши істину, істину, ту, що ми вичитуємо з Євангелії, відкриваємо їм, кажу, візьми, прочитай, кому дано зціляти, кому дано бісів виганяти. Читають, уважно читають. Ті, хто увірують, я кажу, ще раз прочитай, ті, хто увірують, будуть іменем моїм виганяти бісів і демонів, руки покладуть на хворих, і вони будуть зцілені. Хто? Ну ще раз прочитай. Ті, хто увірують, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. А чим їх брати? Всі хочуть чуда, всі хочуть Богом керувати. Піди туди, зроби то, піди туди, там зроби операцію, а тут мається на увазі, ну, гроші грошима. Але завжди щось треба. І завжди Бог в тебе, ти хочеш, щоб був в слугах. Чому? Ти протистоїш Божому плану спасіння, переконання. Вони сильніші від фактів заповіту. Чому ти усе, що звершив Ісус Христос і дарує тобі, ти не приймаєш? Ну, у нас в церкві не так.